Довіра, розуміння одне одного, знання особливостей, те, що потрібно і при обороні, штурмі, облаштуванні позицій тощо. Чітке відпрацювання певних дій залежить від згуртованості підрозділу. Задля цього військові психологи проводять із закарпатськими гвардійцями заняття з командоутворення. Є різні тренажери, до прикладу, плід-балансир або лижі. Дистанції слід долати тихо і без слів розуміти одне одного. І з-поміж завдань також переправити весь підрозділ за допомогою підвісної колоди. Ці заняття корисні, вони укріпляють морально-психологічний дух, згуртовують наш підрозділ. Ми більш один одного пізнаємо в різних ситуаціях морально-психологічних. Довіра, більш розвивається довіра до людей, з якими ти працюєш, з якими ти постійно контактуєш. Ось, ну, загалом довіра розвивається більше. Коли ти будеш в якійсь небезпечні ситуації, ти будеш знати, що ти можеш довіритися своєму товаришу, що він тебе не підведе і так далі. Ще є тренажер – вертикальна сітка. Потрібно переправити всіх бійців підрозділу через перепону. І так, аби не зачепити ні сітку, ні опори, які її тримають. Крім того, падіння на довіру. Боєць має з висоти людського зросту впасти спиною, а побратими – втримати свого бойового товариша. Подобалося найбільше – це вільне падіння. Це не вперше, бо раніше ми проходили на КМБ ці заняття. Так же само були індиктичні заняття. В перший раз було трошки страшнувато, бо боявся, що не втримують, впустять. А зараз це з легкістю можна зробити. Такі заняття допомагають також оцінити клімат і емоційний фон у колективі. Сьогодні було проведено заняття по командостворенню з нашими військовослужбовцями. Ефективність даних занять полягає у налагодженні комунікації між бійцями, формуванню підтримки та довіри у підрозділі, спільному успішному виконанні завдань, поставлених перед підрозділом. Робота психологів супроводжує гвардійців на всіх етапах служби. Крім групових занять, є також індивідуальні. Для оцінки психоемоційного стану бійців та їхньої готовності виконувати завдання.